Добрий день, це канал «Я і мої кози». Ми з вами на кухні і будемо готувати. А будемо готувати ми пирога, кислянку, чи як він зветься, не знаю. Ну, коротше кажучи, все по склянці береться, вимішується. Зараз я все покажу. Так, яблука натерті, нам треба кіло 250 грам. Я натерла і поставила. Вони як порудіють, ні страшного, там може бути породіле. Так, в мене крупа 160 грам. Так. Або склянка, ну я не знаю, склянку не буду мірати, буду важити на вагу. Чого-чого за багацько взяла. Ось, 162 грами, ну нічого. Так, борошно 130 грам. Борошно 130 грам. Так. Цукор 210 грам. Так. Розпушувач 10 грам. У нас 18 пише, ну ми візьмемо 10. 10 грам розпушувача, пачка ванільного цукру. І треба його все вимішати. Вагу виключаємо. І вимішуємо. Все разом вимішати. Ну і тоді покажу, що далі. Так, тепер нам треба оцю суху суміш розділити на 4 частини. Ну, так як я так не знаю, як ділити, я зважила, скільки в мене загальна сума є в місті. 708 грам. Поділила на 4 частини. І в нас вийшло по 177 грам на 4 коржі. Ну, не знаю, чи так я поділила, чи ні. Ну, робимо. Підніс. Ложимо цю суху суміш. Наше тісто, як то кажеться. Не знаю, як я його потім... Ну, не знаю, ножем, мабуть, обберу. Щось я забулася стінки бумагою обліпити. Ну, нічого. Подивимось. Так довго бавиться, щось не подумала, тож розрівняй так от трошки його. Ну нічого. О. Так. Тепер нам треба яблука положити на цю суху суміш. Соку здушувати не треба. Той сік все й треба. Сказали, яблука страмбувати. Це мені
мені рецепт дала Таня. Ось, і ми будемо випробовувати. Буде смачно, будемо. Знаєте, чи смачно? Я ж такого не пекла, але попробувати хочу. Яблука той треба ділити так, щоб всі забрати на ті три слої, бо яблук має бути три. Так, вроді. Ну, зараз побачимо. Тісто має зверху бути приложене. Ну, вони підуть всі, значить не підуть. Зімо так. Яблука мають бути гарно сочні. Ось так. Якось маловато. Так. Буває то мало, буває то ще трошки доложити. Ну, в яблуках я вже тут не тямлю. На вазі то я більш-менш, а тут... Так, тепер знову ж таки включаємо вагу, ставимо і будемо відбирати 177 грам. Не так, зараз. Кайтину. Так. Ставимо. У нас є. Тепер нам треба забирати. Зараз я відміряю тоді. Так, я відмірила і розгортаю. Відважила ото і розгортаю. Ой, ваги не виключила. І знову ж таки робимо ось так. Ну, зараз я вже все як викладу. От. То тоді... О, тут треба було, мабуть, брати велику форму. Ну, не знаю, може пропечеться в малій. Я щось думала, тут формі не написано було. Що я моє забула записати. Не буду брехати. Може, я прослухала, як Таня розказує. Ну, нічого. Навірно, що в мене буде тільки два слої, бо в мене не влізе. Ну, я вже другий торт, ту другу тортівницю не переложу. Це сімочки з яблуком. Я їх забере. Ось. Так, положила і більше не буду ложити. Висипаю ту всю суміш наверху. Бо ще один шар в мене не влізе. Не знаю, чи так воно вийде. Форму треба брати більшу, зломою. А я щось думала, що це буде завелика. Думаю, буде дуже низький. А воно трошки забагато виходить. Ну, нічого. Подивимося, що з того вийде. Головне, щоб смачно було. Ну, таке діло. Так. Камість відсуваємо, духовку включимо. Температуру 180 градусів на годину часу він має пектися, щоб я не забула сказати. Тепер нам треба масло 150 грам. От. Ну, глянемо, скільки тут у нас є масла, бо я не важила. А у мене є 116 грам. Дай мені там ту миску. Це масло от перед тобою. Ой, дістала ще масло. А воно ще, мабуть, не розмерзлося. Це є масло. А ні, вже врізати можна. Вже добре. А в мене є 163 грами. Ну нічого, буде більше, бо в мене більший шар. Ось так. І зараз зверху його треба терткою притерти. Або рівненько пластинками порізати, зверху поставити. Ну, зараз я подивлюся. Так, я притерла терткою масло, щоб воно більш-менш рівненько лягло нам. Ось так, по всьому зверху тісті розправляємо, тому сухому. І ставимо в духовку
На час десь годину часу. Ну, але ви дивіться по своїй духовці, як вона вас пече. Має бути зверху, як казали, такий розовий, гарний. Ну, побачимо. Ось так. Все. Ставлю в духовку, поки не спечеться. Так, ось такий мій пиріг вийшов. Досить гарний, високий. Ну, який на смак ще не знаю. Зараз попробуємо. В мене він пікся годину і 25 хвилин. Бо поки тут масло на серединці не впиталося, доти я його не діставала з духовки. От. Зараз ми попробуємо його від фольги віддерти. А лопатку дай мені до цього. Так, ось таке і лопаткою. Підняла, віддерла. Ось такий має вигляд. Бачите, ось такий. Яблука, два прошарки і тісто. На вид дуже гарний, дуже ароматний. Ну, але чи смачний, зараз скажу. Ну? Смачно. А я попробую, скажу. Ви знаєте, досить смачно. Досить смачний. Розказую ще раз рецепт. Яблука терті, кіло 250 грам. Мана крупа, 1 стакан або 160 грам. Борошно 130 грам в стакан. Цукор 210 грам в стакан. Або стакан, або в грамах, кажеться. Так, розпушувач 10 грам, дрібка солі, ваніль, цукор, ванільний цукор, 1 пачка. І вершкове масло 150 грам. Таню, дякую за рецепт. Досить смачно. Особливо з гарячим чаєм, те, що треба. Так що, готуйте, смакуйте. Всім смачного і мирного неба, і міцного здоров'я. До зустрічі, слідуючому відео. Па-па-па-па.